Софійку Артеменко у Смілі вже, мабуть, знають всі, адже вона на багатьох міських заходах презентувала себе і як співачка, і як художниця, і як читець. Про її ексклюзивні вокальні дані дізналась і вся Україна, адже вона була учасницею різних телевізійних талант-шоу. А коли почалась повномасштабна війна, Софія виконала пісню «Шум» із солісткою гурту «GoA» Катою Павленко, яка в той час перебувала у Смілі в евакуації. Цей кліп показали під час благодійного марафону «Save Ukraine – Stop War». Наразі наша Софійка бере нову вершину. Для участі у національному відборі на дитяче Євробачення вона об'єдналася в гурт із діджей Полінка. Добрий день, everybody! Я діджей Полінка. І я Софія Артеменко. Згуртувавшись, ми немов вовча зграя українського народу. Приєднуйся! Разом до перемоги! Тож така діджей Полінка – це дівчинка, що познайомила з мікшерським пультом у трирічному віці, а в 10 років була спеціальною гостею фестивалю «Чорноморські ігри». Цього літа діджей Полінка стала головною дієвою особою проєкту «У підземелля дитячий голос» і записала серію діджей-сетів з бомбосховищ Київщини. На національному відборі на дитяче Євробачення дует Софія Артеменко та діджей Полінка виконали авторську пісню «Замовляння». Наразі дівчата потрапили у п'ятірку фіналістів. Фінал же національного відбору на дитячий пісенний конкурс «Євробачення 2022» відбудеться 18 вересня на платформах Суспільного. Тож дивимось і вболіваємо.